Чернігівщина належить до тих регіонів України, де історія лежить прямісінько під ногами. Тут збереглась надзвичайно величезна кількість архітектурних пам'яток різноманітних епох, а деякі храми стоять уже понад 1000 років. Окрім стародавніх міст і монастирів, область славиться мальовничими лісами, заплавами Десни та тихими природними ландшафтними парками. Тут одночасно можна побачити пам'ятки світового значення і відчути таємничу атмосферу Сіверщини, що робить цей край одним із найцікавіших місць для подорожей Україною. Але менше води. Давайте переходити до відео, бо у нас в списку кілька історій, легенд та місць, про які ви маєте почути і по можливості побачити. А якщо ви досі не підписались на канал і не тиснули вподобайку, зробіть це і з чистим сумлінням беріть Чернігівське. Дисклеймер. Якщо ви уперше на цьому каналі і маєте алергію на іронію, сарказм або чорний гумор, то, можливо, це відео принесе вам більше страждань, ніж задоволення. І ще одне. Якщо у цьому випуску не знайшлося вашого міста, містечка чи села, не поспішайте писати коментарі з текстом «А чому не згадали?». Чернігівщина має настільки багату історію, що про неї можна зняти не одне, а кілька десятків відео. Майже кожен населений пункт має власну легенду, видатну постать або подію, яка заслуговує на окрему розповідь. Мета цього випуску не в тому, щоб умістити всю історію області в 1 годину, а в тому, щоб зацікавити вас історією рідного краю. Бо велика історія України починається з маленьких батьківщин. Заодно це відео створене для того, щоб показати туристичний потенціал не лише Чернігова, а й інших міст і містечок області. Усе, що ви побачите далі, є нашим суб'єктивним вибором. Ми просто зібрали те, що самі вважаємо найцікавішим. А якщо ви все одно образилися, то ваші проблеми. Тям і смачного перегляду. І почнімо, як завжди, з біблійних часів. Гаразд, доньки, з археології. Бо всі ми знаємо, що рай був у Житомирі. Отож, люди почали заселяти територію сучасної Чернігівщини ще в добу палеоліту, приблизно 100 тисяч років тому. Археологи виявили на території області понад 2 десятки стоянок, які датуються періодом між 35-тисячним роком до нашої ери і 10-тисячним роком до нашої ери. Однією з найцінніших пам'яток усього світу є Мізинська стоянка поблизу одноіменного села Мізин. Під час розкопок дослідники знайшли тут залишки жител та унікальні предмети мистецтва, виготовлені з бивня мамонта. Серед них скульптури-ідоли, стилізовані жіночі статуетки, фігурки тварин і птахів, а також браслети, оздоблені складними орнаментами. Один із них містить найдавніше відоме людству зображення меандру, тобто того орнаменту, що дуже популярний в Греції, або просто гляньте на екран. Також в Мізині знайшли інше найдавніше зображення, точніше, найдавніший символ, який свого часу популяризував один австрієць. Так, мова про свастичний малюнок, який в доісторичні часи не мав нічого спільного з вусатим австрійським митцем. Ще одним винятковим відкриттям стала найдавніша у світі колекція музичних інструментів, знайдена на цій стоянці. А далі минали тисячоліття, і ці землі пережили численні хвилі переселень, зміну культур, клімату і народів, наприклад, скіфів, сарматів, гунів і так далі по списку, про які я розповідав у багатьох попередніх відео і повторюватись не буду, а перейду до важливішого етапу в історії Сіверщини, який розпочався в першому тисячолітті нашої ери, коли тут оселились слов'янські племена. Найвідомішими і найголовнішими серед них були сіверяни. Літописець каже про них «Сідоше на Десні і на Сені, і наркошася сівера». Що б то не означало. А значило це те, що вони заснували десятки укріплених городищ і поселень у басейнах Десни, Сейму та Снову. Перші письмові згадки про сіверян залишив автор «Повісті минулих літ». Щоправда, його оцінки навряд чи можна називати неупередженими. Літописець із захопленням описує полян, які жили навколо Києва. Зате про їхніх сусідів, зокрема древлян, радимичів, вятичів і сіверян, висловлюється різко, негативно.
Він стверджує, що вони жили по-звірячому, мешкали серед лісів, не знали впорядкованого шлюбу, викрадали собі наречених під час свят і не відзначалися високою культурою. Втім, варто пам'ятати, що автор літопису був християнським ченцем і оцінював язичницькі племена крізь призму церковної моралі і дзвону монет Київської скарбниці. Археологічні ж знахідки дають значно цікавішу картину життя сіверян. На Чернігівщині збереглись сотні курганів і городищ, які належали цьому племені. Давній звичай вимагав ховати покійника разом із речами, які, за віруваннями того часу, могли знадобитись йому після смерті. Завдяки цьому археологи отримали можливість буквально відтворити побут, ремесла, військову справу та навіть торговельні зв'язки сіверян. Найвідомішою археологічною пам'яткою цього періоду стала Чорна могила біля Чернігова. Тут був похований представник місцевої знаті, ймовірно, князь. Усередині кургану виявили справжній скарб. Поряд із похованням лежали бронзова статуетка язичницького божества, 2 турячі роги, оздоблені сріблом, 3 бойові шоломи, 3 кольчуги, залізний меч зі срібним руків'ям, а також 2 золоті візантійських монети кінця 9 століття. A number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, 1 with cheese, and a large soap. Крім зброї та коштовностей, археологи знайшли глиняний посуд із рештками жертовної їжі, зокрема кістками барана. Інші кургани також виявились надзвичайно багатими на знахідки. У них знаходили серпи, зерна жита, пшениці, ячменю та вівса, прикраси, предмети побуту і інші вироби високої якості, тобто не з Аліекспресу. Не менш промовистими є й знахідки іноземних монет. У похованнях регулярно трапляються візантійські, арабські та перські гроші. А це означає, що мешканці Чернігівської землі підтримували торговельні зв'язки з віддаленими країнами, а не жили відокремлено від навколишнього світу, як аміші. Тож образ дикунів, створений літописцем, був значною мірою наслідком його особистих релігійних поглядів, ну і київської казни. Археологія свідчить, що сіверяни були народом із розвиненим землеробством, ремеслами, військовою культурою та широкими торговельними контактами. Цікавинка. Чернігівщина входить до історико-географічного регіону Сіверщина. Ця назва походить, неважко здогадатись, від племені сіверян. Чому ж самих сіверян називали сіверянами, а хизи? Найпоширеніша версія пов'язана зі словом «сівер», тобто «північ», хоча існують і кілька альтернативних гіпотез. Перша – від давньої назви річки Сев або іншого місцевого гідроніма. Друга – від іраномовного слова, пов'язаного з поняттям «темний» або «чорний». Третій варіант вам напишуть любителі Велесової книги в коментарях. Уже в 9 столітті на землях сіверян існували укріплені міста. Найдавнішим із тих, що згадуються в літописах, є Любич. Першу письмову згадку про нього датують 882 роком, а вже через 25 років після укладання князем Олегом договору із Візантією серед міст Русі, які отримували від греків баблішко, після Києва названо лише 2 міста – Чернігів і Любич. Власне, перша згадка про Чернігів – це 907 рік. Цікавинка щодо Любича. Існує декілька версій походження його назви. За однією з легенд, місто отримало таке найменування на честь князя Люба, який правив цими землями. Інша оповідь пов'язує її з київськими князями Аскольдом і Діром. Розповідають, що подорожуючи Дніпром, вони були настільки зачаровані місцевими краєвидами, що назвали це місце Любезним. А от давні греки були практичними і назвали місто Амадокою, тобто місцем виготовлення човнів однодеревок. А ще в майбутньому через постійну половецьку загрозу та князівські усобиці у місті Любич Володимир Мономах скликав одноіменний Любицький з'їзд князів 1097 року. І це варто знати, бо це питання є в усіх тестах з історії України. До речі, напишіть в коментах, як здали НМТ. І ледь не забув, у Любичі народився святий Антоній Печерський, засновник Києво-Печерської лаври. Втім, цими 2 містами Сіверщина не обмежувалась.
Археологічні дослідження показали, що на території сучасної області існувало понад 130 давніх городищ. Згодом сіверяни почали виходити за межі своїх лісів. Попри величезну територію, плем'я поступово просувалось на південь. Цікавинка. За однією з історичних пліток наприкінці 9-го або на початку 10-го століття частина сіверян під проводом свого князя вирушила ще далі на південь. Вони дісталися земель між Чорним і Азовським морями, де згодом виникло Тмутараканське князівство. Але освоєння степів мало малюсінький недолік. Відкритий простір не дуже захищав від нападів кочових народів. І тут варто згадати, що ще раніше, приблизно всередині 7 століття, сіверяни потрапили в залежність від нашого улюбленого хозарського каганату. На той час сіверяни жили окремими громадами, тому підкорити їх не становило великої проблеми. Водночас хозари не втручались в повсякденне життя підлеглих племен. За свідченнями літописця, вони обмежувались збором данини, яка становила 10-ту частину прибутків, залишаючи місцевому населенню внутрішнє самоврядування. Влада хозарського каганату тривала до 884-885 року. Після походів київського князя Олега ці землі увійшли до складу Русі, а сіверяни перейшли під патронат київських князів. Про хозарський період сьогодні нагадують деякі окремі географічні назви, наприклад, село Козари. Я перевіряв наголос на «е». А про князя Олега, ким би він не був, у мене є чудовий подкаст. Наприкінці століття 10 століття розвиток чернігівських земель отримав новий поштовх. Великий князь Київський Володимир розпочав масштабне будівництво фортець. Великий князь Київський Володимир розпочав масштабне будівництво фортець уздовж Десни, Остра, Трубежа, Сули та Стугни. Вибачте за наголосі. До речі, якщо ми вже згадали про князя Володимира, не можна оминути ще одну тему, через яку в коментарях традиційно починаються історичні баталії. Варяги чи вікінги? Називайте, як бажаєте, а сперечатись будете без мене. Натомість я розповім вам про місце, де мені довелось брати участь в археологічних розкопках і буквально тримати в руках речі людей, які жили тут понад 1000 років тому. Йдеться про Шестовицький археологічний комплекс неподалік Чернігова. До його складу входять городище, посад, поділ і 2 великі курганні могильники. Лише один із них налічує кілька сотень насипів, понад 150 із яких уже дослідили археологи. Серед них виявили 57 поховань із кремацією, 48 із тілопокладенням та ще 48 кенотафів, тобто символічних могил без людських останків. Найцікавіше інше, що 148 поховань мають виразні скандинавські риси. Тобто вони скандинавські. Хоча, думаю, це змова норманістів. Але попри це поселення не згадується ні в руських літописах, ні в скандинавських сагах, ні в інших європейських чи арабських джерелах. Через це історики досі не знають, як воно називалось понад 1000 років тому. І все ж значення цього місця важко переоцінити. Починаючи з 90-х років, українські та норвезькі дослідники називають Шестовицький археологічний комплекс як одне з найбільших поселень вікінгів в Європі. У 2006 році тут виявили поховання, яке академік пан Толочко визначив як могилу варязького конунга. На той час цю знахідку назвали однією з найгучніших археологічних сенсацій року. Я потрапив в Шестовицю, на жаль, в 2009-му. Та, в принципі, чого на жаль? Нещастя, там було круто. Студентки, польова кухня, купання в Десні, фестиваль Коровель. Та не лише з похованнями цікава Шестовиця. За десятиліття розкопок археологи знайшли безліч предметів матеріальної культури – зброю, ремісничі вироби, предмети побуту та прикраси, браслети, кулони, амулети та гребінці. Бо ще 1000 років тому люди чудово розуміли, що хороший образ складається з деталей. Особливо, якщо ти вікінг і носиш бороду.
Ну або просто носиш бороду. До речі, цей гребінець у формі дракара, як і прикраси, що ви бачите на мені, від української крамниці «Варяга». Вони вручну відливають брутальні аксесуари, поєднуючи мотиви скандинавської та слов'янської міфології з сучасною військовою культурою. Варяги носили на собі те, у що вірили, тому кожен виріб крамниці має своє сакральне значення. Ось, наприклад, підвіска «Молот Сварога», яка вшановує бога коваля і силу вогню над залізом. Кажуть, що цей кулон здатний надихати своїх власників на творчість. Можливо, тому він став першим виробом майстра цього магазину. А ось підвіска в формі топора. Вночі зухвало топором. Жартую, це репліка сокири Перуна часів Древньої Русі. Подивіться на ці деталі. Як поціновувачу історії, мені вона дуже подобається. Любі мої злі відьмочки, тобто прекрасні феї, про вас я теж не забув, тому вашій увазі серп Морани, ну або ж Мари, який несе в собі багату спадщину чаклунства та язичництва. Якщо шукаєте подарунок, в інстаграмі крамниці є добірка символів за місяцем народження, а на сайті ви можете обрати матеріал для виробу, який вам найбільше до вподоби. Я люблю золотішко. Залежно від цього змінюється і вартість, тож легко знайти варіант під свій бюджет. Прикраси зручно поділені за тематиками. Особливо мені подобається армійський та окультний розділи. Обов'язково підпишіться на інстаграм крамниці Варяга, щоб не забути мою рекомендацію. А також скріньте промокод КЛІО, який дарує вам 10% додаткової знижки під час розпродажу в крамниці. Але взагалі термін дії цього промокоду не обмежений, тому зберігайте. Посилання на сайт та інсту крамниці, як завжди, слід шукати в описі під відео. А тепер перенесімось в княжу добу. Цікавинка. Чернігівщина є батьківщиною ніжинських огірочків і пива опілля. Жартую. Чернігівське. Мене з Тернополя випишуть за такі шутки. І тут історія Чернігівщини стає настільки насиченою, що їй можна присвятити окремий цикл відео. Бо фактично, після Києва саме Чернігів був другим політичним центром Русі, а іноді й першим. Але в усьому винен той літописець і масони. Після смерті Ярослава Мудрого Чернігів отримав його син Святослав, від якого пішла впливова династія Святославичів. А ще після Ярослава почалась українська народна забава «Поділ спадку». Хоча в історії це називається міжусобна війна. Згодом містом правив Володимир Мономах. Майже 16 років Чернігів залишався його головною резиденцією. Звідси він організовував походи проти половців, зміцнював оборону південного прикордоння Русі та поступово став одним із найавторитетніших князів свого часу, бо мав круту шапку. Втім, згодом свої права на Чернігів заявив внук Ярослава Олег Святославич, який вважав місто своєю законною спадщиною і розпочав війну проти Мономаха. Тут треба було теж пить кожен раз, коли слово «цікавинка» звучить. Це вже цікавинка під номером 5, тому я думаю, що ви вже 250 грам накатили. Цікавинка. Князь Олег Святославович взагалі постійно чудив. То укладав союзи з половцями, то воював із родичами, через що автор слова о полку Ігоревім назвав його Гориславичем. І не дарма. Його життя більше схоже на пригодницький роман, ніж на біографію середньовічного правителя. За допомогою половців Олег захопив Чернігів, але втримати місто не зміг. Відступив до Тмутараканії, потрапив у полон, а згодом опинився у Візантії, яка заслала його на Родос. Здавалося б, на цьому історія мала б закінчитися. Але ні. У засланні Олег одружується з представницею впливового візантійського роду, повертається до Причорномор'я, відвоює Тмутараканії, знову береться за Чернігів. Знову союз із половцями, знову облога, і зрештою Володимир Мономах поступається містом. Це багаторічне протистояння стало однією з причин скликання Любецького з'їзду 1097 року. Там князі закріпили принцип «кожен хай держить отчину свою». А Чернігів офіційно визнали отчиною Олега Святославовича. Зажував текст пі***ць. Однією з найважливіших битв цього протистояння стала битва, вибачте за тавтологію, на Нежатиній Ниві. Багато дослідників пов'язують це місце з територією сучасного Ніжина, про який ми поговоримо трішечки згодом. Бо зараз я вам скажу, чого я вчепився до того Олега.
та тому, що його перемога визначила історію чернігівської землі на багато поколінь вперед. Його нащадки, відомі як Ольговичі, перетворили Чернігів на головну опору своєї династії. Впродовж 12 століття вони стали однією з найвпливовіших князівських гілок Русі, постійно втручались в боротьбу за Київський престол і на рівні з Мономаховичами та Ізяславичами визначали політичну долю держави. Бігме зіп'єтесь, бігме. Цікавинка. Кажуть, що богатир із Волин, Добриня Микитович, а також за деякими версіями Ілля Муромець, теж були родом із цих земель. Ми тут на Галичині крутіші з наших земель, Ісус. Одним із найвідоміших представників Чернігівської династії став новгород-сіверський князь Ігор Святославович. У 1185 році від нудьги він вирішив здійснити похід проти половців, який завершився фіаско. Проте ця кампанія подарувала світові один з найвидатніших творів середньовічної літератури – «Слово о полку Ігоревім». І згадавши слово о батальйоні Ігоревім, і згадавши слово о полку Ігоревім, цій пам'ятці присвячений Новгород-Сіверський музей-заповідник, більше дефісів більше, де можна дізнатися більше про твір, його дослідження, переклади та численні історичні дискусії. Музей розташований на території давнього Спасо-Преображенського монастиря XI століття. Тут також можна побачити результати багаторічних археологічних досліджень, зокрема монастирські підземелля та залишки князівського терема. Ну і монахів, мабуть, можна побачити. Крім цього, у Новгороді-Сіверському збереглося чимало архітектурних пам'яток 17-19 століть. От би їм дати надолу на рік. Але перед тим, як рушити далі, варто сказати і декілька слів про історію самого Чернігова і про мій мерч, який ви можете придбати тільки до 18 липня включно, або ж виграти, оформивши підписку на мою монобазу від 50 гривень. Попередньо дата стріму, де я оголошу переможця, 14 липня, але я можу бути мінливим в питаннях ефірів, як ви знаєте. Тому, як то кажуть, слідкуйте за оголошеннями в телеграм-каналі. Це перша і, я так думаю, остання капсула мерча в історії мого каналу. Мінімалістичний, але промовистий та довговічний дизайн в білому та чорному кольорах з фразою, яку ви чуєте в кінці кожного відео вже майже 4 роки. Історія – це сексуально, носити мій мерч – це сексуально, підтримувати свого улюбленого автора і диктора, щоб він і далі продовжував створювати для вас контент – це теж дуже сексуально. Дякую вам, мої любі коханки та коханці історії, ви найкращі. А придбати мерч можна, заповнивши форму за посиланням в описі. А тепер до теми. Блядь, камера не була включена. Ой, мать. Любі друзі, зараз 14 число, 4 ранку, я домонтовую відео. Так що стрім буде 15 числа. Якщо ж я випущу відео 15 числа, то стрім буде 17 числа, бо 16-го в матусі день народження. Мамо, вітаємо тебе з Богданом. Тьфу, ми з Богданом вітаємо тебе з наступаючим. Зараз задовуся прийдешнім. Як на місто з понад тисячолітньою історією, Чернігів напрочуд часто й довго залишався в тіні Києва, хоча, як ви вже зрозуміли, він був одним із найважливіших міст Русі. Він встиг побувати центром князівства, воєводства Речі Посполитої, козацького полку Гетьманщини, губернії Російської імперії та обласним центром у радянську добу, ну і, звісно, сьогодні. Люди жили тут ще починаючи з 2-го тисячоліття до нашої ери. На околицях сучасного Чернігова, зокрема в урочищах Ялівщина та Татарська Гілка, археологи виявили поселення доби бронзи. У 1-му тисячолітті нашої ери на території сучасного міста існувало кілька поселень сюверян. Вони розташовувались на валу, а також на Єлецьких і Болдених висотах та поступово стали основою майбутнього міста. За даними археологів, формування Чернігова, як міського центру, розпочалось наприкінці 7-го століття. Походження назви Чернігова, як ви здогадались, оповите кількома легендами. За однією з них місто отримало свою назву на честь першого місцевого князя на ім'я Чорний.
Інший переказ розповідає про його доньку, яка, щоб не потрапити до рук ворогів під час облоги, кинулася з вікна княжого терема. Є й менш драматична версія. Вона пов'язує назву Чернігова з густими темними лісами, які колись з усіх боків оточували місто. Через їхню непролазність і похмурий вигляд їх назвали чорними. А згодом ця назва перейшла й на саме поселення. Як я вже згадував, у письмових джерелах Чернігів вперше згадується під 907 роком у договорі Русі з Візантією. В цьому документі він названий другим після Києва серед найважливіших міст держави. Та жодна держава не існує вічно. Розквіт Русі, а разом із ним і Чернігова, обірвала монгольська навала. Непостійна рубрика «Онуки Темуджина». Восени 1239 року до міста підійшло військо хана Батия. Після штурму Чернігів був майже повністю зруйнований. Археологи і сьогодні знаходять на території давнього міста потужні сліди пожежі, яка стала межею між двома епохами. Після падіння Чернігова розпочався період, який історики нерідко називають його темними віками. Він тривав майже 4 століття, від кінця 13-го до початку 17-го. За цей час місто втратило колишню велич і перетворилася на невелике прикордонне поселення. Make Чернігів great again. We build the wall. Довгий час дослідники сперечались, чи вижив Чернігів після монгольського погрому. Одні вважали, що місто повністю спорожніло, а життя сюди повернулось лише через багато десятиліть. Інші припускали, що частина мешканців все ж залишилась. Археологічні дослідження схиляються до другого варіанту. Чернігів не зник, але його буквально відкинуло на століття назад. Якщо до навали Чернігів займав приблизно 450-500 гектарів, то після руйнування заселеною залишалась територія приблизно в 12 гектарів. Місцеве населення, яке досягло позначки в 20 тисяч людей, скоротилось до кількох сотень. За таких умов говорити про якийсь розвиток не доводиться. Місто просто боролось за виживання, існування. Згодом колишні землі Русі поступово опинились під владою сусідніх держав. Спочатку Чернігів увійшов до складу Великого князівства Литовського. На початку 16 століття його захопила московська недодержава, а вже через кілька десятиліть після війни між Москвою та Великим князівством Литовським Чернігів опинився у складі країни Ордену Білого Орла. Постійна зміна володарів не сприяла відновленню. Кожна нова війна приносила нові руйнування, навіть якщо бойові дії не точились безпосередньо під міськими мурами. Поступові зміни розпочались лише на початку 17 століття. Чернігів ще не повернув собі колишньої слави, але багатовіковий занепад нарешті змінився повільним відродженням. Це я, диктор, а це збір мого колеги з команди Дідько Студіо, який зараз знаходиться у Збройних силах України. Вся інформація далі. Відбулки. Наразі звертаюся до вас із проханням підтримати мій збір на пікап, який буде виконувати логістичні місії на Костянтинівському напрямку. Зараз я проходжу службу в 5-й ОШБ, батальйон безпілотних систем. І цей автомобіль дуже допоможе оперативно доставляти необхідне обладнання, спорядження та виконувати бойові місії. Дякую усім за репости, донати, бережіть себе, слава Україні! У 1610 році місто захопило військо Речі Посполитої під проводом київського підкомор'я Саміїла Горностая. Втім, Чернігів не був головною метою цього походу. У той час боротьба точилась за значно більший приз – контроль над московською державою під час смутного часу. Надіюсь, ці смутні часи скоро повторяться. Ці події відкрили новий розділ в історії Чернігова, які невдовзі дозволили місту перетворитись на важливий політичний центр, адже на початку 17 століття тут почало формуватись місцеве козацтво. І, що цікаво, виникло воно зовсім не з тих причин, які більшість із нас звикла уявляти. Якщо запорозькі козаки були з Запорогів,
Якщо запорозькі козаки насамперед боронили південний степ від татарських набігів, то на Сіверщині головною загрозою було Московське царство. Після того, як ці землі повернулися до складу Речі Посполитої, польська влада почала активно заселяти прикордоння людьми, готовими взяти до рук зброю. За військову службу козаки отримували орден Білого Орла... Отримували землю, звільнялися від більшості податків, мали право на самоврядування і торгівлю. І карту поляка. Від них вимагалося лише одне, а у будь-який момент сказати «спер... України». Від них вимагалось лише одне, у будь-який момент бути готовими стати на захист кордону. Під час Бодькиного повстання Чернігівщина перетворилась на один із головних центрів Гетьманщини. Уже в 1648 році тут виникли Ніжинський, Чернігівський, Прилуцький, Борзнянський, вибачте за наголоси, Ічнянський і Сосницький чи Сосницький полки. Згодом частину з них об'єднали або реорганізували, але Ніжинський і Чернігівський ще понад століття залишались одними з найвпливовіших. Чернігівські козаки брали участь практично в усіх найважливіших війнах 17 століття. Вони билися під час визвольної війни Богдана Хмельницького, захищали північні кордони Гетьманщини, воювали проти Московії, Речі Посполитої та Османської імперії. Особливе місце займає Конотопська битва 1659 року. У ній козацьке військо гетьмана Івана Виговського разом із союзниками завдало Московській Орді однієї з найболючіших поразок за всю її історію. Вагому роль у цій перемозі відіграли й полки Чернігівщини. До речі, на Черкащині, чи на Чернівеччині, чи на Чернігівщині, а саме у Ніжині, в 1663 році відбулися драматичні збори, відомі під назвою «Чорна Рада». Назву «Чорна» вона отримала, тому що вони расисти. Назву «Чорна» вони отримали, тому що в них, крім козацької старшини, брала участь чернь, рядове козацтво, міщани та селяни. Збори супроводжувалися протистоянням між претендентами на гетьманство Іваном Брюховецьким, Якимом Сомком та завершилися обранням Брюховецького і кривавою розправою над його політичними опонентами. Чернігівщина дала Україні багатьох відомих козацьких діячів. Тут служили полковники Мартин Небаба та Степан Пободайло, а одним із найвідоміших мешканців Чернігова став наказний гетьман Павло Полуботок, який виступав проти Петьки І і заховав для нас золото в Британії. Із Чернігівською козацькою старшиною пов'язані також родини Лизогубів, Розумовських і Скоропадських. Та вже наприкінці XVIII століття козацький устрій почав зникати. У 1782 році російська недоімперія остаточно ліквідувала полковий адміністративний устрій. Разом із ним завершилась ціла епоха, впродовж якої Чернігівщина була одним із головних військових і політичних центрів козацької України. Та найбільшою козацькою сторінкою Сіверщини без перебільшення став Батурин. У другій половині 17 століття він перетворився на столицю Гетьманщини. Тут працювали Генеральна військова канцелярія, Генеральний суд, мешкала козацька старшина, ухвалювалися рішення, від яких залежала доля всієї козацької держави. За гетьмана Івана Мазепи Батурин став одним із найкраще укріплених міст України та справжнім політичним і культурним центром Гетьманщини. Але це зробило його також головною мішенню для великого сифілітика, Петра І. Коли восени 1708 року Мазепа перейшов на бік шведського короля Карла XII, російський алкоголік наказав будь-якою ціною знищити гетьманську столицю. Війська Олександра Меншикова штурмом захопили Батурин. Після прориву до фортеці почалась різанина. Загинули й мирні мешканці, включно з жінками та дітьми. За оцінками істориків, жертвами трагедії стали від 11 до 15 тисяч людей. Місто спалили дощенту, а його руйнування мало стати показовим покаранням для всіх, хто насмілився виступити проти Москви. Після знищення Батурина столицю Гетьманщини перенесли до Глухова. Проте це вже був зовсім інший етап української історії і іншої сучасної області. Сам Чернігів наприкінці XVIII століття став центром чернігівського намісництва, а з 1802 року отримало статус адміністративного центру Чернігівської губернії.
Далі у 20 століття я лізти не буду, бо там історії ще на декілька годин. Але якщо відео набере 10 тисяч вподобайок, то why not? Все залежить від вас. Цікавинка. Чернігівщина зберігає чимало легенд. Одна з найвідоміших пов'язана з Іваном Мазепою. За переказами, у будинку колишньої полкової канцелярії на Чернігівському валу захований золотий скарб гетьмана. Та знайти його неможливо, адже коштовності охороняє неспокійна душа Мотрі Кочубей. Легенда розповідає, що Мазепа викрав Мотрю і певний час переховував її в цьому будинку. Родина дівчини категорично не схвалювала їхні стосунків, а мати прокляла доньку за кохання до літнього гетьмана. Відтоді кажуть, що ночі 28 серпня привид Мотрі з'являється біля будинку канцелярії. Вона звертається до випадкових перехожих із проханням пропустити її повз чергу, бо їй тільки запитати. І вона від Івана Івановича. Вона звертається до випадкових перехожих із проханням перехрестити її та зняти прокляття. Але люди, налякані примарою, тікають, не озираючись. За легендою, лише після звільнення від прокляття Мотря відкриє місце, де вже понад 3 століття приховані скарби Івана Мазепи. Є в Чернігові і свій Дракула. Так називають Василя Дуніна-Борковського, героя однієї з найвідоміших міських легенд. Втім, у реальному житті він був генеральним обозним війська Запорозького і одним з найбагатших діячів Гетьманщини. За його валюту реставрували і ремонтували численні святині Чернігова, а також збудували трапезну та келії Єлецького монастиря. А далі починається сама легенда. Кажуть люди, що полковник по ночах блукає, то душа його страдная, у покою все шукає. Після смерті у 1702 році полковника поховали в Успенському соборі того ж самого Єлецького монастиря, але нібито без відспівування, бо в народі полковника вважали чаклуном і чорнокнижником. Бабки шептали, що він був нехрещеним і неодруженим, бо, напевно, наркоман. За переказами, після поховання в Чернігові почався мор, а містяни почали бачити опівночі чорну карету, запряжену вороними кіньми. У ній сидів сам Дунін-Борковський, який щоночі їхав до свого маєтку на чорній кручі над Десною. Там він обходив володіння, а перед світанком неодмінно зупинявся біля старого колодязя і мовчки показував на нього рукою. А ще десь я читав в джерелі, що він разом зі своїми слугами вив цілу ніч. Зрештою, духовенство на чолі з архієпископом Іоанном Максимовичем, чоловіком, який писав епітафію до його могили, зупинило примарну процесію, попросивши військово-облікові документи, точніше, вони молилися біля Червоного мосту, а коли екіпаж до них наблизився, то розчинився в повітрі. Далі місцеві відкрили склеп пана Василя. Його тіло було майже свіженьким, а щоб остаточно покласти край дивним подіям, покійника пробили осиковим кілком і перепоховали. Як на мене, вони поспішили, бо, може, то були нетлінні мощі. Але відтоді, якщо вірити легенді, привида більше ніхто не видів. Переказ стверджує, що тієї ночі над містом здійнялася сильна гроза, річка вийшла з берегів і затопила місце поховання. Одним із перших друкованих джерел, що популяризували цю історію, стали... знов болгарська. Чернігівські губернські відомості. У 1890 році газета, не посилаючись на жодні документи чи свідчення сучасників, опублікувала розповідь, де були такі рядки. Він їв скоромне в Страсну п'ятницю, тягав до себе дочок і жінок своїх селян, таранив самих селян, одягав їх у ведмеже хутро і цькував ведмедями. Ще, мабуть, трогав себе там, де не можна. З таких от газетних публікацій і художніх переказів поступово сформувалась легенда про чернігівського полковника Упера. Згодом вона настільки вкорінилась в місцевому фольклорі, що для багатьох стала відомішою за реальну біографію людини, яка залишила після себе десятки храмів і пам'яток архітектури. До речі, попри войовничу антирелігійну політику радянської влади, Чернігову пощастило зберегти свої найдавніші святині.
На відміну від багатьох українських міст, де старовинні собори та монастирі масово підривали і розбирали на гаражі, тут більшість унікальних храмів пережила ХХ століття. Багато з них закривали, використовували не за призначенням або просто перетворювали на музеї. Проте всі вони вціліли, більшість з них. Наприклад, однією з найвідоміших архітектурних пам'яток Чернігова є Катеринська церква, що першою зустрічає тих, хто в'їжджає до Чернігова з боку Києва. І з нею також пов'язана своя легенда. Кажуть, ще до появи храму на цьому пагорбі існувало язичницьке капище, присвячене богині Макоші, покровительці жіночої праці, родючості та долі. Звучить інтригуюче, але переконливих археологічних чи письмових доказів цієї версії немає. Передаю привіт Олександру Яницькому та його дівчині. Натомість історія самої церкви добре відома. Її звели на початку XVIII століття на честь козаків Чернігівського полку, які відзначились під час здобуття турецької фортеці, забороненої в Росії, Азов. У радянську добу Катерининську церкву закрили. Наприкінці 70-х років будівлю відреставрували, але замість богослужінь тут відкрили музей народного декоративного мистецтва. Лише після відновлення незалежності України храм повернули церковній громаді, і він знову став місцем, для якого його колись і будували. Якщо вже згадали дружину Макош, варто розповісти про Семаргла, якого нерідко називають талісманом давнього Чернігова. За переказами, Семаргел – фантастична істота з головою собаки, пташиними крилами, парою лап, тілом, оповитим лускатою лозою та зміїним хвостом. Хтось передивився єгипетської міфології. Вважається, що цей образ оберігає княжий Чернігів уже понад 9 століть. Одне з найвідоміших його зображень можна побачити у верхній частині Борисоглібського собору. Тут Семаргел постає у вигляді дракона з пташиними крилами, 2 лапами та зміїним хвостом, який завершується язиками полум'я. А наступну містичну легенду розповість Роман Авраменко, історик, археолог, плейбой і незрячий екскурсовод із міста Ніжин. Це там, де огірочки, який допоміг мені підготувати це відео. Якщо захочете побачити місто його очима, або відчути його так, як відчуває він, дуже рекомендую записатись на його авторську екскурсію. Усі контакти Романа я залишив в описі під відео. Повірте, це той випадок, коли історію міста розповідає людина, яка живе ним. Якщо ви думаєте, що за містикою та будинками з привидами треба їхати в якесь глухе туманне шотландське село, то ви просто нічого не знаєте про Ніжин. Ми з вами стоїмо біля найзагадковішої будівлі в місті Ніжині. Цей будинок побудований в 1785 році багатим грецьким купцем Кромідісом. Цей будинок є унікальний, тому що тут на кожне крило припадає свій пакет проклять. Давайте по черзі. Проблеми з цією частиною будинку розпочалися ще за часів його будівництва. За першою легендою, молода донька грека Кромідіса закохалася в одного з будівельників, і та завагітніла від нього. Дозвіл на шлюб Кромідіс не дав, і вона поїхалась на даху цього будинку, перед тим проклявши цей чортів будинок та свого татуся також. Друга легенда більш соціальна. Нібито під час будівництва з даху цього будинку впав і дуже травмувався один із робітників. Жадібний Кромідіс не виплатив йому навіть тих грошей, які він вже заробив. Без грошей лікування не було, а без лікування він помер. А його молода вагітна дружина не змогла витримати горя. І також покинь. Перед тим, проклявши цей чортів будинок та Кромідіса також. Що цікаво, прокляття, напевно, спрацювало, бо рід Кромідіса дійсно зник. У нього народжувалися лише самі дівчата. А ось ота частина будинку – це вже справжній релігійно-романтичний трилер. Вона належала ігумену Віктору Черняєву, настоятелю чоловічого Благовіщенського монастиря. Він все життя мріяв про власний будинок. Але пожити в цьому будинку так і не встиг, тому що через релігійні распрі був змушений покинути місто Ніжин, перед тим проклявши свій будинок, щоб тут не було ніякого щастя, радості та добробуту. Хоча є й інша, більш соковитіша версія. Ігумена виставили з міста через його таємне кохання з місцевою красунею Настею. Його просто вигнали, а її замурували у напівпідвальному приміщенні цього будинку.
А тепер вимикаємо містику та вмикаємо факти. У 1920-х роках цей будинок радянська влада перебудовувала під комуналки. І ось під час цього ремонту у вентиляції цього будинку були знайдені відбиті скляні горлочка від пляшок. І ось коли в ці горлочка задував вітер, виникало таке враження, що у будинку дійсно виють привиди. Ще цікавіше те, що під час того ж ремонту в напівпідвальному приміщенні цього будинку було ніби як правда виявлено тіло якоїсь молодої дівчини. Хто це? Радянська влада розбиратися не стала. Ну а в принципі навіщо? Якщо це можна спокійно списати на звірства царизму та релігійних фанатиків. У 1950-х роках цей будинок хотіли знести, щоб побудувати на його місці звичайну банальну радянську хрущівку. І наші історики із краєзнавцями провели цілу спецоперацію, фальсифікували масу документів. І так цей будинок став будинком Ніжинського грецького магістрату. Ну і на десерт. У 2012 році сюди приїздила знаменита битва екстрасенсів. Поважні люди в мантіях ходили навколо цього будинку, палили свої свічки та махали курячими лапками. Та розповіли приблизно те ж саме, що вже вам розповів я. І все б нічого, шоу вийшло дійсно яскравим. Але є одне малесеньке але. Перша стаття про цей будинок на Вікіпедії з'явилася у 2011 року. Перша стаття про цей будинок на Вікіпедії з'явилася у 2011 році. І дивним чином екстрасенси майже слово в слово повторили те, що вже в інтернеті написали ніжинські історики та краєзнавці. Напевно, духи минулого виходять на зв'язок через безкоштовний Wi-Fi та статтю в інтернеті. Тож, коли ви будете в Ніжині, а ви просто зобов'язані приїхати в Ніжин, щоб це все побачити на власні очі, знайдіть мене, і ми на повноцінній живій екскурсії обов'язково прогуляємось вздовж цього будинку. До речі, ви можете спитати, а що то за історія з тим грецьким магістратом і яким боком взагалі греки до Чернігівщини? Ща поясню. Точніше не я, а Роман. Коли ми зараз гуляємо вуличками такого тихого і трошки провінційного Ніжина, дуже важко уявити, що колись це місто було справжнім козацьким Нью-Йорком, а також північною столицею Греції. І я зараз серйозно. Свого часу в самому центрі Ніжина існувала фактично окрема держава, такий собі торгівельний Ватикан, який крутив мільйонними капіталами. А розпочалося все з тонкого політичного розрахунку Богдана Хмельницького. У 1657 році одним із останніх своїх універсалів він запросив грецьких купців селитися на території України. Навіщо? Бо після виснажливої визвольної війни міжнародна торгівля Гетьманщини просіла на дно, а економіку потрібно було терміново реанімувати. Чому саме греки? По-перше, тому що вони мали просто шалені зв'язки по всій Європі та Близькому Сходу. А по-друге, вони були православними, що для козаків було критично важливим. Греція на той час була окупована османами, які були мусульмани. А молитися тому, кому ти хочеш, як ти хочеш і коли ти хочеш, в той час дуже дорогого коштувало. Ну а по-третє, до греків у козаків не було жодних упереджень, на відміну від тих же євреїв. У 1676 році до Ніжина прибуває перша велика делегація грецьких купців – 420 чоловіків. Жінок і дітей в той час абсолютно ніхто в паперах не рахував. Тож помножте цю цифру хоча б мінімум на 3. А тепер хвилинка географічного гумору. Це були вихідці із передгір'я континентальної гори Піндос. Тож, суто історично, це були абсолютно легітимні греки-піндоси. Ніяких образ, суто топоніміка. І приїхали вони не в якесь глухе село. Ніжин на той час був справжньою торгівельною столицею Гетьманщини, справжнім мегаполісом з населенням майже 12 тисяч жителів. До того ж в ньому перетиналося 7 із 9 сухопутних торгівельних маршрутів, які перетинали Україну. Тут тричі на рік проходили грандіозні ярмарки. Всеїдна на Масляну, Троїцька на Зелені свята та Покровська на свято Покрови Пресвятої Богородиці. І кожен з цих ярмарків тривав по декілька тижнів. Грекам надали найкращу землю в самому центрі міста та надали такі права і привілеї, які сучасним комерсантам навіть і не снилися. У греків був свій магістрат, свій суд, свої навчальні заклади, свої церкви. Вони майже не платили податків до місцевого бюджету. Це була просто унікальна автономія. І ця торгова ідилія тривала понад 1,5 століття, доки Катерина II не загарбала південь України, Крим та шматок Польщі. Торгівельні потоки змістилися на південь, і греки були змушені покинути місто Ніжин.
Греки швиденько спакували валізи та поїхали до містечка Хаджибей, сучасна Одеса. Фактично можна сказати, що Одеса піднялася на грошах та мізках ніжинських греків, а сам Ніжин почав потрошку перетворюватися на тихе провінційне місто. Але греки поїхали. Проте свій код в історії Ніжина залишили назавжди. По-перше, це унікальна архітектура грецького кварталу. По-друге, це статус колишньої торгівельної імперії. По-третє, це унікальні ніжинські гурки. Так, саме гурки – це своєрідний екзамен на ніжинця. Саме греки-переселенці привезли те відоме насіння ніжинських огірків, а також унікальний рецепт хрумкого маринаду, який пізніше завоював весь світ. Тож, коли наступного разу будете хрустіти ароматним ніжинським гурочком, згадайте добрим словом Богдана Хмельницького, а також підприємливих греків з гори Піндос, бо вони точно знали толк у крутому бізнесі. Окрім греків, в Ніжині жило чимало євреїв. Місто було одним із важливих центрів любавицького хасидизму. Тут похований видатний рабин Довбер Шнеєрсон, а також розташована одноіменна синагога Шнеєрсона, пам'ятка архітектури другої половини 19 століття. До речі, це синагога Хабаду, течії ортодоксального юдаїзму, яка уже давно керує Україною, та й взагалі всім світом. Напишіть в коментарях, чим вони, за вашою версією, ще встигають керувати. А якщо серйозно, то це відео створене за сприяння Міжнародного фонду відродження, однієї з найбільших українських благодійних організацій, що входить до міжнародної мережі Фундації відкритого суспільства, заснованої євреєм угорського походження Джорджем Соросом. Тож так, я проплачений. Щоправда, не за те, щоб приховувати від вас правду про рептилоїдів чи керувати погодою, а за те, щоб ви зараз дивились це чудове відео про історію Чернігівщини. Ще однією з найцікавіших пам'яток Ніжина є комплекс поштової станції 18 століття. У ті часи місто було важливим торговельним і транспортним вузлом, через який проходили головні поштові шляхи. До наших днів зберігся єдиний в Україні архітектурний ансамбль такої станції, що включає поштовий готель, службові будівлі та флігелі. Сьогодні тут працює музей, присвячений історії поштової справи. В принципі, звідси ви можете надіслати листівки з інших куточків Чернігівщини, наприклад, з садиби Тарновських у Качанівці, яка є однією з найвідоміших дворянських резиденцій 19 століття. Згодом вона стала культурною точкою, де збирались богема і бамонт. Тут відпочивали Микола Гоголь, Тарас Шевченко, Костомаров, Микола, Михайло Глінка, Ілля Рєпін і ет-сетера. До речі, з Шевченком у Ніжині трапилась цікава історія. Більшість пам'ятників Тарасу Григоровичу – це історія про лисого суворого дідуся в кожусі, який дивиться на вас із докором. Але погляньте на ніжинський пам'ятник Кобзарю. Тут Тарас Григорович молодий, стильний, чудовий чоловік у самому розквіті сил. Саме таким він і був, коли приїздив до Ніжина у 1843 та 1846 роках. Якщо першого разу Тарас Григорович заскочив до Ніжина суто проїздом на поштову станцію, то ось другий візит у лютому 1846 року став дійсно легендарним. Шевченко тоді працював на археографічну комісію, збирав фольклор, а супроводжував його в подорожах друг і випускник гімназії вищих наук міста Ніжина Олександр Афанасьєв Чужбинський. Зупинилися вони в самому центрі, в готелі з цікавезною назвою «Неминай». Хоча в народі його всі називали «Наминай». Чому так? Тому що всередині розташовувалася просто фантастична кондитерська та ресторан з смачнючими тістечками та стравами, такими запашними, що ніхто не міг пройти повз. До речі, зацініть іронію долі. Зараз в цій будівлі розташовується міська стоматологічна поліклініка. Тобто в 19 столітті ніжинці активно псували тут зуби солодощами, а в 21-му успішно їх ремонтують. Історична справедливість, не інакше. Приїзд зірки такого масштабу миттєво підірвав Ніжин, а Шевченка, до речі, тоді знали абсолютно всі. До нього на другий поверх ломилися натовпи студентів. Тарас Григорович, як людина щира, не відмовляв абсолютно нікому. Якось до нього прибіг юнкер і благав йому допомогти. Мовляв, він в карти програв усі гроші і благав у Шевченка 5 карбованців. Тарас Григорович подивився, з якою жадністю той юнкер налягає на ром, який подали до чаю, і зрізав суму до 3 карбованців.
До речі, то були останні гроші Кобзаря, і поету потім самому довелося позичати в друзів. На всі докори Чужбинського Шевченко лише відмахувався. Нехай тричі одурять мене, а все ж таки на четвертий раз подам тому, хто бодай і шматка хліба не бачив. Ми з вами знаходимося на місці, де колись вирувало світське життя Ніжина. Саме тут розташовувалася шикарна будівля Ніжинського дворянського зібрання. На жаль, її підірвали німці під час відступу в 1943 році, тому нам з вами залишається вімкнути хіба що уяву. Так от уявіть, масляна, лютий сніг, місцева еліта влаштовує шикарний бал на честь найвідомішого художника України. І Шевченко приходить на цей бал в старому пальто та неохайній домашній оксамитовій шапочці, яку шляхтичі носили під халат. І тут розпорядник бала відразу на дверях йому говорить, мов фейс-контроль, ти, шановний, не пройшов. Радянські підручники писали, що Тараса Григоровича не впустили, тому що він був борцем із царизмом. Насправді, все набагато простіше, болючіше та прозаїчніше. За декілька місяців до візиту в Ніжин Тарас Григорович дуже сильно перехворів на запалення легенів. І всі кошти, які в нього були, він витратив на ліки та лікарів. На нове пристойне пальто банально просто не лишилось фінансів. До того ж, скоріш за все, у нього після хвороби загострився псоріаз на голові. Шевченко цього дуже сильно стидався, саме й тому одягнув м'яку домашню шапочку, щоб прикрити сліди недуги. Коли перед Кобзарем просто зачинили двері, він не став влаштовувати скандал. Розвернувся і пішов до найближчого теплого шинка пити чай, бо після хвороби йому було категорично не можна перемерзати. Організатори балу були, звичайно, в шоці, бо свято є, а головного гостя немає. Шукали Тараса Григоровича по всьому місту майже 4 года. Шукали Тараса Григоровича майже 2 години по всьому місту. Знайшли, привели. А один із притомних дворян заявив педантичному розпоряднику, у якому б одязі не була ця людина, однією своєю присутністю він уже робить честь всьому нашому зібранню. Зустріч, звісно, відбулася. Все пройшло на ура. Але знаєте, як в тому анекдоті, ложечки знайшлися, а осадочок залишився. Шевченко ще досить довго з гумором згадував цей ніжинський епатаж. Хоча... і більше. І що цікаво? Ага. Та кому воно цікаво? І що цікаво, до Ніжина Шевченко більше жодного разу не повернувся. Хоча тут я трошечки брешу. У травні 1861 року Кобзар знову опинився в Ніжині. Тоді через місто везли труну з його тілом з Петербурга до Канева. Але якщо ми вже згадали про відомих людей, що відвідали Чернігівщину, то варто згадати й тих, кого вона нам подарувала, або ким покарала. Добре, я їх не назвав. А може й назвав. В селі Лемиші народився Кирило Розумовський. В Сосниці народився Олександр Довженко. Думаю, всі знаєте, хто це. А як ні, то неважливо. Бо легенда українського театру Марія Заньковецька народилася в селі Заньки біля Ніжина. А Григорій Верьовка, засновник знаменитого хору імені Верьовки, в Березні, блядь. А Григорій Верьовка, засновник знаменитого хору імені Верьовки, в Березні. Чи в Березні? Може, в Березні. Павло Тичина, той що Кирпичина, в селі Піски. А в Ніжині ж народився огірочок Юрій Лисянський, один із перших українців, які здійснили навколосвітню подорож. Знаєте, в нас в Україні є така традиція. Ми всі просто обожнюємо чужих героїв. Всі ми добре знаємо капітана Кука, Колумба чи Магеллана. Але мало хто знає, що в епоху великих географічних відкриттів увірвався козак з Ніжина, який глибоко засунув всіх цих топ-мореплавців просто за пояс. Знайомтесь, Юрій Федорович Лисянський, нащадок козацької старшини, хлопець з родини ніжинського священника. І ні, він не просто теж кудись там плавав, а разом із Адамом Йоганом фон Крузенштерном він організував та здійснив найпершу в Російській імперії навколосвітню подорож. І тут є цікавий історичний нюанс. Величну імперську експедицію здійснили українець та німець. Взагалі там хіба що прапор свій дали потримати. Тривала ця епопея 3 роки, 1803-1806. Довіряти таку важливу місію власно зліпленим болотним коритам ніхто не збирався. Тому Юрій Федорович відправився до Англії, де купив 2 надійні шлюпи. Назвали їх «Надія» та «Нева».
Нашій Неві під командуванням Юрія Федоровича видалося найважче. І, до речі, Лисянський фактично виграв цю навколосвітню гонку у свого німецького колеги, повернувшись на 2 тижні раніше додому. І за ці 3 роки Лисянський поставив 3 світові рекорди. Але старина Гіннес тоді ще не народився, і в його книгу вони не записані. Але ми з вами зараз зафіксуємо кожен. Рекорд перший – безпековий. В ті часи відправитися в кругосвітку було фактично квитком в один кінець. Для найпередовішого флоту Великої Британії вважалося абсолютною нормою, коли з такої подорожі поверталося хоча б 60% екіпажу. Гинули, як правило, через хвороби, шторми або стріли аборигенів. У Лисянського ж за всю його подорож в морі загинув лише один матрос, якого під час шторму змило за борт. Рекорд другий – медичний. Страшним жахом на той час всіх моряків була цинга. Це коли від нестачі вітамінів у тебе заживо гниють десна та випадають зуби. Лисянський вирішив цю проблему просто геніально. Він закупив величезну кількість цибулі та лимонів. І кожен вечір вся команда вишиковувалась на палубі корабля, і кожен під пильним оком капітана з'їдав, що було, чи то цибулину, чи то лимон. Жилося морякам на шлюпі Нева, звичайно, не солодко, але зуби зберегли абсолютно всі. Ось така козацька медицина в дії. Ну і рекорд третій – швидкісний. На зворотньому шляху Лисянський вирішив ризикнути. Плюнув на екскурсії. Оговорочка по Фрейду, да? Ну і рекорд третій – швидкісний. На зворотньому шляху Лисянський вирішив ризикнути. Плюнув на всі інструкції і від Китаю до Європи, огинаючи Африку, дійшов за 142 дні, не заходячи в жоден порт на вітрильному кораблі. До нього так швидко ще не плавав ніхто. До речі, народився наш суперкапітан ось у цьому будинку, де зараз на його честь функціонує меморіальний музей, а похований в Санкт-Петербурзі, де на надгробку викарбовано напис «Перехожий, не тужи, я взяв із собою вітрила, під якими злечу до небес». Дуже красиво та поетично. До речі, а тепер трішечки для скетчу в коментарях. Микола Гоголь формально народився на Полтавщині, але його рід походив з Чернігівщини, а творчість тісно пов'язана з Ніжином, де огірочки, і де він навчався. Коли ми говоримо про Миколу Гоголя, всі відразу згадують Полтавщину, Диканько або містичний Петербург. Але як прозаїк, сатирик і головний містифікатор української літератури, Гоголь народився саме тут, в Ніжині. У 1821 році юний Микола Гоголь вступив у Ніжинську гімназію вищих наук князя Безбородька. Зараз це університет імені Миколи Гоголя. Та й умови в майбутнього класика були прям люксові. Через слабке здоров'я Микола Васильович був єдиним студентом, якому було дозволено мати власного слугу. 2 раба і клаптик землі. Доки інші гризли граніт науки і самі собі прали шкарпетки ніби єноти, Микола Васильович жив як справжній віп-пан. Саме Ніжин з його колоритними персонажами став одним із найголовніших джерел натхнення. Пам'ятаєте місто Н, де Чичиков прокручував свої знамениті махінації? Так ось це не що інше, як опис Ніжина початку 19 століття. Пам'ятаєте жахливу мостову, по якій бричка Чичикова в'їжджає в місто Н? Так ось Гоголь списав її з натури. Так виглядала вулиця Мостова, теперішня Гоголівська, на початку 19 століття, адже вона була замощена дубовими колодами. З часом дерево підгнивало, і коли по ньому проїжджала важка карета, то дубові бруси працювали як клавіша піаніно. Перехожим потрібно було мати реакцію ніндзя, щоб не отримати дерев'яхою посеред вулиці прямо в голову. Але якщо мертві душі – це побутова сатира, то Гоголівський вій – це справжня ніжинська містика. Офіційно Гоголь писав, що це народне сказання. Звісно. Взагалі-то це авторська інтерпретація відомої ніжинської містичної легенди. За переказами, раптово померла донька одного із ніжинських сотників. І тут історики починають душнити. Тому що в Ніжині в той час було 4 сотника, і ні в одного з них доньки не було. Але для хорошого хорору на таке пофіг. Померлу закрили на ніч у церкві, а відспівувати поставили молодого семінариста. І тут всі версії сходяться в одному. Панночка не померла, а заснула літургічним сном. А от далі версії розходяться, в залежності від того, хто і в якій компанії цю історію розповідає. Версія перша – романтична. Семінарист під час відспівування закохався у красуню, поцілував її, вона прокинулась, а далі все як у людей. Шлюб, діти, 3 кредити, така собі білосніжка по-ніжинськи вийшла. Версія друга – кримінальна.
Хлопець спокусився не її красою, а багатством. Почав з пальця знімати дорогоцінний перстень, від болю дівчина прокинулась, він від переляку такий тільки щолк і помер на місці. А дівчина прожила ще довго і щасливо. Версія третя. Голлівудський хорор. Семінарист знову лізе за перстнем, від болю дівчина прокидається, він від страху помирає, а вона в шоці, що в церкві, в труні, хоча засинала дома у тата, починає бігати шалено по церкві, гупати у двері. Люди думають, що то біснується нечиста сила, і відкрили храм лише вранці. І відкрили храм лише вранці, а звідти вийшла повністю сива та втративши розум дівчина. Ця історія настільки вразила молодого Гоголя, що він потім все життя панічно боявся бути похованим заживо через летаргічний сон. А з оцих ось всіх трьох версій він і зліпив свого відомого містичного вія. До речі, свій перший прозовий твір Микола Васильович написав також у Ніжині. Це була сатира на місцевих комерсантів. Твір називався «Дещо про Ніжин» або «Дуракам закон не писаний», виданий тиражем 40 примірників за власні кошти Миколи Гоголя. Коли ніжинські купці прочитали цей твір, він їм так неймовірно сподобався, що вони зібрали цілу делегацію, яка прийшла ось сюди і вимагала видати їм этого писаку, даби наглядно випороть. Миколу Гоголя врятувало лише те, що за паспортом він був Яновським. Гоголь – це було взагалі-то прізвисько його діда-козака, від якого батько Миколи Васильовича відмовився, коли отримував дворянство. Тому ректор гімназії абсолютно чесно відповів кущам. Тому ректор абсолютно чесно відповів купцям: ніякого Гоголя у мене немає. Зате є студент Яновський, у якого навіть є власний слуга. Ось вони зараз сходять, скуплять всі ці книжки і спалять їх прямо при вас. Книжки спалили. І є підозра, що саме тоді у Миколи сформувався незакритий гештальт, який він все ж таки зумів закрити наприкінці свого життя, спаливши другий том «Мертвих душ». Ну і куди ж без чисто ніжинського фольклору? Офіційних підтверджень немає, але легенда говорить, що чисто... Блядь, чуть не вбився. Ну і куди ж без чисто ніжинського фольклору? Офіційних підтверджень немає, але легенда говорить, що знаменитий довгий ніс Гоголя – це результат його ніжинських пригод. У нас в Ніжині є дещо бандитський район – Мигалівка. І за їхніми суворими традиціями, якщо ти гуляєш з дівчиною з Мигалівки, то ти зобов'язаний поставити місцевим пацанам Могорич. Перше кохання Гоголя за легендою було саме з Мигалівки. Але ніякого Могорича він ставити не став. Мовляв, я дворянин і вам нічого ставити не буду. Ну хлопці йому і пояснили місцеві правила, після чого ніс у нього став такої специфічної форми. Це байка, звісно, але традиція жива і досі. Можу підтвердити особисто. У мене дружина з Мигалівки, і Могорич місцевим хлопцям я ставив як миленький. А завершити розповідь про Миколу Васильовича варто тут. Це найперший пам'ятник Миколі Гоголю в світі та найперший пам'ятник, який встановлений на території Ніжина. Його автором був Пармен Забіла, мегапопулярний скульптор на той час, а також близький друг Миколи Гоголя. Забіла зробив дуже гарний жест. Весь бюджет він витратив на закупівлю дорогого і якісного граніту для пам'ятника, а для себе не взяв жодної копійки. Але найкрутіше – це замасковане послання автора Пармена Забіли. Якщо підійти до пам'ятника під певним кутом, то на плечі Миколи Гоголя в складках плаща можна побачити профіль автора. Щоправда, це виходить лише тоді, коли ви дійсно прониклись атмосферою Ніжина та відкрили йому свою душу. До речі, у мене на екскурсіях цей лайфхак виходить абсолютно в усіх, тому приїздіть і разом перевіримо. Ще раз хочу подякувати Роману Авраменку за допомогу в підготовці цього випуску. Якщо будете в Ніжині, дуже рекомендую його екскурсії. Контакти, як і обіцяв, залишив в описі. Але якщо ви залишитесь в Чернігові, то, звісно, полюбуйтесь його чарівними архітектурними комплексами. Наприклад, Спасо-Преображенським собором, який вважають одним із найдавніших храмів Русі, що зберігся до наших днів. За повідомленням повісті минулих літ, його будівництво розпочав у 1030 році князь Мстислав Володимирович. Собор зводили майже одночасно із Софією Київською. Над обома святинями працювали візантійські майстри, а самі храми мали стати духовними осередками двох найважливіших міст Русі. Варто заскочити і в мої печери, тобто Антонієві, засновані всередині 11 століття Антонієм Печерським на Болдених горах. Цей підземний монастирський комплекс існує вже майже 1000 років.
Сьогодні тут можна пройти стародавніми підземними ходами, побачити церкви 12-18 століть, монаші келії та відчути атмосферу життя середньовічних ченців. Поруч із печерами розташовані Іллінська церква 11 століття та давній курганний могильник. До речі, згадані Болдині гори славляться тим, що колись у дохристиянський період там було багато язичницьких капищ. Ну і більшість з вас гулятимуть Чернігівським валом. Колись тут височила цитадель Чернігівської фортеці, де розташовувався княжий дитинець. Наприкінці 19 століття оборонні укріплення розібрали на гаражі, а на їхньому місці облаштували парк. Сьогодні головною окрасою валу є 12 старовинних чавунних гармат. За однією з легенд, вони ще з давніх часів стояли на бастіонах фортеці. Інший переказ стверджує, що їх подарував місту Петро І на знак вдячності за мужність чернігівських козаків у війні зі шведами. Також розповідають, що спочатку гармати були бронзовими, а пізніше їх замінили чавунними. Втім, найбільшої популярності набула зовсім інша легенда. Колись ці гармати стали чернігівською версією гарбуза. Якщо дівчина не хотіла йти на побачення, вона призначала залицяльнику зустріч біля 13-ї гармати. Закоханий приходив у призначений час і довго шукав гармату, якої ніколи не існувало. Хіба що в його трусиках. Щоправда, сьогодні вона є, але в мініатюрній версії. Ну, я ж кажу. Напишіть, де найсмачніша шаурма у Чернівцях. Якщо ви мій постійний глядач, то знаєте, що в циклі подібних відео про історію областей і міст після історичного, вибачте за тавтологію, блоку йде ще один про етнографію, тобто побут, традиції, вірування місцевого населення. Цього разу я вирішив зробити інакше. Чернігівщина має настільки багату етнографічну спадщину, що втиснути її в це відео означало б пробігтись лише по верхах. А мені не хочеться цього робити. Тому, якщо цей випуск набере 100 тисяч переглядів або 10 тисяч вподобайок, я зроблю окреме відео, присвячене традиціям, віруванням і побуту Сіверщини. Тож все, як завжди, залежить від вас. Ще раз дякую всім, хто підтримує мене гривнею, особливо моїм топ-донаторам Давіду Спековському та упирю, не полковнику Василю, а упирю Миколі. Ви також можете зробити разовий донат ось на цю банку, або оформити підписку та отримувати бонуси. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а фольклор – прелюдія. Але сьогодні без вступної гри.